Це є стандартний пакет для абсолютно такий, як і всі інші там. Скажемо, сюди входить такий набір продуктів, як макарони, потім крупа входить, потім входить два види консерв, це м'ясні консерви та рибні консерви, молоко також, шоколад солоденьке. Ось так рівненські волонтери формують продуктові пакунки, які незабаром відправляться до Чернігівської області. Цей регіон сильно постраждав від російської агресії, і нині там перебувають сім'ї, які сильно потребують гуманітарної допомоги. Тож тепер за цей регіон відповідає Рівненщина. За словами Віктора Шакірзяна, аби забезпечити тамтешніх людей їжею на рівні всієї Рівненської області, необхідно сформувати 850 тисяч продовольчих пакетів. Частину з них зібрали саме на цьому волонтерському складі. Кожен пакунок формували за чітким списком потреб. Вага одного – близько 9 кілограмів. Це на прохання було нашої обласної військової адміністрації, тому що за нашою областю закріпили Чернігівську область. І ми, в свою чергу, як і волонтерами, і дякуючи нашим європейським партнерам, зуміли зібрати 2000 пакетів, це десь вміщає 32 палети. Вони сьогодні вже будуть відправлені на ЖД-станцію, відповідно, після того буде ЖД відправлено саме на місце, це на Чернігівщину. А вже на місці Чернігівська ОВА адресно розподілить усі ці пакунки між людьми, яким необхідна продовольча допомога. Окрім того, що тутешні волонтери допомагають забезпечувати підшефний регіон, вони також не забувають про інші області, які намагалися зруйнувати рашисти. Вже понад 50 днів з дня у день волонтери формують пакунки з тих товарів, які надсилають країни Європи та направляють до Центральної та Східної України, де на неї чекають тисячі людей. Ну, власне, ми на цьому складі вже досить довго. Ми спочатку займаємося розпаковкою того, що нам приходить допомога. І потім формуємо цю допомогу вже, скажімо так, меншими партіями. Волонтери переконані, поки українці допомагають одне одному, ми залишаємося непереможними. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.